Надходження до загального фонду бюджету Одеської міської територіальної громади у січні-листопаді 2021 року склали 8 мільярдів 512 мільйонів гривень. Слідуючий слайд. Затверджені планові показники січня-листопада виконані в розмірі 101,7% і бюджетом додатково отримано 141 мільйон гривень. Річні планові показники виконані на 93%. Слід відмітити, що динаміка надходжень протягом звітного періоду є стабільною, на рівні 120% темпи росту, і ці темпи росту відповідають темпам росту в цілому по Україні. За розрахунками, очікувані надходження до загального фонду бюджету за 2001 рік складуть біля 9 мільярдів 300 мільйонів гривень, або планові показники будуть виконані на 102%. Хочу нагадати, що в цьому році ми збільшували обсяг загального фонду на 300 мільйонів гривень. І темп росту до факту 2020 року складе майже 120%, або більше півмільярда гривень. По видаткам на сьогоднішній день, а саме за 11 місяців, видатки загального фонду склали 7 мільярдів 601 мільйон гривень. Це 94% від планових показників 11 місяців та 85% від річних планових показників. Я по видаткам все йде рівномірно по загальному фонду, зупинюсь лише на деяких. Зразу слайд 8. Це ми продовжуємо надання одноразової допомоги медпрацівникам, які захворіли на гостру респіраторну інфекцію. Чуть назад слайд. В цілому департаментом праці та соцполітики кількість одержувачів, яким надана допомога, склала 2939 або на загальну суму 31 мільйон 820. За рахунок коштів бюджету продовжується виплата щомісячних муніципальних надбавок працівникам охорони здоров'я. Згідно розпорядження міського голови, виплата здійснюється від 3 до 10 тисяч гривень. Загалом за 11 місяців більше в середньому, ніж 1500 медпрацівників отримали 78 мільйонів гривень. Вказані надбавки виплачуються своєчасно та у повному обсязі. Найбільший обсяг таких коштів отримала наша міська клінічна інфекційна лікарня, майже 45%, і на другому місці міська лікарня номер 5, 22,5%. Крім вказаних доплат, за рахунок коштів Національної служби здоров'я виплачується додаткова доплата до 300% медпрацівникам. Всього за 11 місяців заклади охорони здоров'я по пакету «Стаціонарна допомога пацієнтам з гострою респіраторною хворобою COVID-19» отримали від Національної служби здоров'я України 233 мільйони гривень. І за рахунок вказаних коштів за січень-листопад були виплачені доплати майже 136 мільйонів гривень або 58% від отриманих коштів. Тут також основними лікарнями, які отримали такі виплати, це була міська клінічна інфекційна лікарня та міська лікарня номер 5. Загалом було спрямовано на проведення заохочувальних виплат медпрацівникам 215 мільйонів гривень. З урахуванням вказаного, виплати заробітної плати працівникам саме наших опорних лікарень, де надається допомога пацієнтам, захворівших на COVID-19, забезпечується стабільна заробітна плата, і в середньому лікар на карткові рахунки, тобто на руки, як ми говоримо, отримає від 25 до 35 тисяч, середній медичний персонал від 20 до 25 тисяч, і молодший медперсонал близько 15 тисяч гривень. Хочу продовжити зупинитись на бюджеті розвитку, тому що було багато питань на сесії, яка відбулася 8 грудня. Використання коштів і фінансування з бюджету розвитку. Ми наводимо приклади по фінансуванню капітальних видатків бюджету розвитку. Очікуване виконання, ми рахуємо, буде на рівні 1 мільярд 641 мільйон гривень. За перше півріччя було профінансовано 568.
За 9 місяців профінансовано 941. Тобто за 9 місяців ми профінансували лише 57%. І основний тягар, а це 700 мільйонів гривень, 42% буде в четвертому кварталі. Але якщо розглядати четвертий квартал, то тут ситуація також цікава. В жовтні із 700 мільйонів, це вже факт фінансування, 109 мільйонів, в листопаді 172 і 418 мільйонів, або 60%, це планується використання в грудні місяці. Це, я акцентую на цьому увагу по двом причинам. Перша причина – питання, які виникають відносно нашого рішення, яке було прийнято на сесії про розміщення коштів на депозиті. Якраз оце ці 700 або 400 мільйонів, які фактично могли бути на депозитних рахунках і приносити додаткові доходи до бюджету міста. Це перше. А друге, це те, що ми говоримо, нерівномірна вибірка коштів нашими головними розпорядниками і з рахуванням того, що це кінець року, орієнтовано 29 числа грудня, це останній день, коли казначейство буде приймати наші заявки на фінансування, тому виникає дуже складна ситуація. І також хочу акцентувати на питанні використання депутатського фонду, тому що в цих коштах, в тому числі, кошти депутатського фонду. Депутатський фонд у нас був визначений в розмірі 192 мільйона гривень. І згідно положення про депутатський фонд, всі депутати повинні були надати заяви на використання не пізніше 1 травня. Тепер ми розглядаємо. Реальна ситуація у нас така, що в березні надали заяви на 61 мільйон, в квітні на 90, в червні на 33. Тобто на 1 липня були розподілені майже всі кошти, 185 мільйонів гривень. Але потім вони перерозподілялись. В тому ж червні майже 30 мільйонів і грудень місяць на сесії, яка відбулася 8 грудня, перерозподілено 20 мільйонів гривень. Звичайно, виникає питання, як можна так швидко потім використати вказані кошти. І станом на 1 грудня фінансування видатків депутатського фонду склало лише 74 мільйона гривень, або 38%.